Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Далі коротко про головні події. У Тернополі завершилися урочистості до Дня добровольця. Привітали вояків, відзначили орденами, вручили сертифікати на військове спорядження. 17-18 березня на Тернопільщині очікуються морози, сильні снігопади та хуртовини. Водіїв просять не паркувати транспорт обабіч доріг. Там працюватиме снігоочисна техніка. Воїни, які одні з перших пішли на фронт, сьогодні в Тернополі проводили уроки з патріотичного виховання. Вже 15-й день у Кременці знімають художній фільм «Червоний без лінії фронту». Боєць на псевдо Патрик адаптовується до мирного життя. Відзнімається у соціальних роликах, художньому фільмі «Позивний Бандерас». Він один із тих, якого сьогодні нагородили в Тернополі в рамках урочин до Дня добровольця. Вояків привітали, відзначили годинниками та орденами, вручили сертифікати на військове спорядження. Із добровольцями спілкувалася Світлана Шумна. Серед відзначених – доброволець тернополянин Роман Матвійчук. Він отримав подарунковий сертифікат на придбання військового спорядження. Минулому контрактник мав свій бізнес у Росії та з початку воєнних дій на Сході відмовився від усього і пішов добровольцем в АТО. Вам вручили сьогодні сертифікат на придбання товарів, військове спорядження на 700 гривень. Так? Що можна купити за 700 гривень? Ну, за 700 гривень можна взяти хорошу кепку, можна взяти хороший ремінь, можна взяти... В принципі, можна доплатити до якоїсь хорошої комплектної форми або до якихось берців доплатити півціни вже, як-не-як, півціни це вже є суттєво. Скільки зараз коштують берці, які не розваляються за місяць, не розлізуються, не розповзуться? Від 1800 гривень. На свято добровольця до Тернополя, щоб зустрітися з побратимами, приїхали вояки з різних міст. Зокрема, з Києва наш земляк Петро Оріжко, позивний Патрик. Ресторатор, кулінар, віднедавна телевізійна зірка, цей чоловік пережив зі своїм підрозділом найгарячіші моменти в АТО. З хлопцями ми попали в Іловайськ відразу, це наша перша бойова була. От, взагалі, перший раз, коли ми автомати в руки взяли, це був Іловайськ. Мене поставили командиром групи відразу, як я приїхав, командиром штурмової групи. Ми приїхали з хлопцями, ну всі такі молоді, зелені. Ніхто навіть не знав взагалі, як прогулювали, коли вчили в школі, як розбирати автомат. От. І я запитував вплоть до того, щоб мені показали, як це були мої перші. Я навіть не розумів, як рожок виймати з автомата. От. Це перший досвід. От. І не подобається в руках тримати зброю, хотілося б іншим займатися. За півроку, що вдома, каже Петро, потроху адаптовується, освоює новий для себе телевізійно-художній простір. Відзнімається в соціальних роликах, відеокліпах. Невдовзі побачимо його у прем'єрі фільму Зази Буадзе «Позивний Бандерас». Не забуває чоловік і про улюблену солодку справу. У Києві відкриває кондитерську, у якій готуватимуть десерти лише чоловіки, колишні атовці. А в меню буде неодмінно улюблений пиріг з фундуком, мигдалем і цукатами. І зверху пташине молоко. На Майдані урочистий парад, літургія, хвилина мовчання, день роздумів, вшанування загиблих. Адже добровольці – то особлива солдатська каста. Добровольці, вони мають козацький дух. Тобто вільні люди, які готові за свої переконання, за свої думки, за свою віру і за правду, вони готові померти і вбивати. Що найважливіше – не помирати, а вбивати. Світлана Шумна, Андрій Прокопів, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Семеро осіб на Тернопільщині задекларували понад 1 мільйон гривень. Основними джерелами доходів мільйонерів є продаж нерухомого та рухомого майна, доходи у вигляді спадщини чи дарування, а також інші надходження. Нагадуємо, що кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2017 році, триває до 2 травня цього року. Про це повідомляє начальник управління обласної фіскальної служби Лариса Березюк.
І 17-18 березня на території Тернопільщини очікуються сильні снігопади та хуртовини, також зниження нічної температури до 10-16 градусів морозу, повідомляють синоптики. На засіданні оперативного штабу, яке відбулося сьогодні в Тернополі, просять водіїв не використовувати автотранспорт без потреби, а також не паркувати автомашини в недозволених місцях на вулицях, де проходить прибирання. Заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський каже, такі погодні умови можуть призвести до порушення руху транспорту. Рівень загрози для автотранспорту червоний. Також ускладнить роботу енергетичної будівельної галузей та комунального господарства. У нас є прогнози Держгідромедцентру про те, що починаючи від суботи йде значна зміна погодних умов, різка зміна погодних умов. І не дивлячись на те, що ми будемо мати середину березня, температура навколишнього середовища опуститься до мінус 15 градусів. І протягом суботи, неділі і ранку понеділку достатньо максимальні великі снігові опади, до 30 сантиметрів може бути сніговий покрів. Відповідно, ми прийняли рішення оголосити червоний рівень попередження для населення міста Тернополя. Це максимальне прибирання, всі завдання роздані, тобто в загальному більше 30 одиниць техніки. Боєприпаси та протитанковий гранатомет «Муха» продавав чоловік на Тернопільщині. Правопорушника затримали працівники прокуратури області. Проте, де отримував зброю, чоловік не зізнається. Він відповідатиме за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Покарання за скоєння такого злочину передбачає позбавлення волі на термін до 7 років. Житель одного із сіл Тернопільського району упродовж 2017 року без передбаченого законом дозволу незаконно придбавав, зберігав за місцем свого проживання, а надалі збував за грошову винагороду вогнепальну зброю і боєприпаси, в тому числі реактивний протитанковий гранатомет РПГ-18 «Муха». Спочатку чоловік продав револьвер і 21 патрон до нього, а потім ще й гранатомет. Це було у 2017 році. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні затверджено прокурором і скеровано до суду. 2,5 мільйони гривень аліментів стягнули за півтора місяці працівники управління юстиції на користь дітей, які проживають на Тернопільщині. В Тернополі службовці описали та вилучили у боржника автомобіль марки «Фольксваген». Заборгованість неплатника аліментів на початок березня становила майже 75 тисяч гривень. З нього стягнули 27 тисяч гривень. У жителя Бучацького району, який на початок березня не сплатив майже 42 тисячі гривень аліментів, описали житловий будинок в селі Млинки. Чоловік частково погасив заборгованість, сплативши 5 тисяч гривень. Наразі фахівці управління працюють в обласному центрі, Тернопільському, Бучацькому та Монастириському районах. Про це повідомляє керівник прес-служби управління юстиції Сергій Шворніков. Добровольців із перших вуст. Воїни, які одні з перших пішли на фронт, сьогодні в Тернополі проводили уроки з патріотичного виховання. Учні подарували добровольцям власноруч виготовлені обереги. 45-річний Андрій Столяров пішов на схід у листопаді 2014 року. Оскільки у місцевому військкоматі чоловіка не взяли, вирішив стати добровольцем. Каже, щоб не залишати сім'ю без фінансової підтримки, продав автомобіль. Зібрав речі, разом з товаришем купив квитки на поїзд і вирушив на схід. З перших днів АТО воював у Щасті Луганської області. Без військової форми, у футболці і джинсах вчився тримати зброю. Переймав досвід у побратимів і вперше йшов у бій. Сьогодні Андрій Столяров повернувся у стіни рідної школи, аби розповісти учням про пережиту війну і відповісти на їхні запитання. Це було постійне напруження. Це було постійне переживання, це були постійні розмови з своїми близькими, яких треба було заспокоювати, тому що на початках я їм сказав, що я їду в город Сватово ремонтувати машини. Хлопчина, який мене навчив стріляти з гранатомета, йому було 21 рік, його тато був молодший, ніж я. Оце мене здивувало. Обмінювали сигарети на зброю. Чому обмінювали? Тому що документи, як військовослужбовця офіційно, я отримав весною 15-го року, а до весни 15-го року з осені 14-го, ну, треба ж було чимось воювати. І ми домовлялися з розвідки в них на сигарети, на продукти, вимінювали автомати, які нам приносили з того боку, тобто скористувалися зброєю, яка не вважається офіційною
в наших Збройних силах. Аби якось віддячити добровольцям за оборону держави, учні-самотужки виготовили для бійців обереги – маленьких янголів-охоронців. Кожен вибирав колір, який символізує добро, мир, любов, і писав для бійців своє побажання. Мій ангел символізує ту любов, яку я хочу передати солдатам, які захищають нашу батьківщину. Я побажаю їм, по-перше, мужності, щоб вони обороняли нашу країну і щоб вони були сміливими. Зелений колір символізує багатство, достатку і весну. Вдачі і сміливості, можливості, щоб вони захищали впевнено нашу країну. Я вибрала голубий колір, тому що мені здається, що всім нам треба чисте, гарне голубе небо. І мені дуже подобається в наших захисниках те, що вони не бояться піти і нас захистити. Що ж означає слово «доброволець», нам розповіли наймолодші школярі, які передали захисникам свої побажання і дитячі усмішки. Добровольці – це ті, що хочуть захищати нашу Україну. Добровольці – це такі люди, які їм ніхто не просив, щоб вони кудись йшли. Вони самі по своїй волі пішли. Щоб вони скоріше повернулися з війни і не були не поранені. Добровольці – це той, хто людина, то ніхто така добра, хто нікого не б'є, все піднімає. Коли в когось щось впало, вона допомагає, щоб вони захистили і ніхто не воював. Нашу країну зараз захищають воїни АТО. Що ти хочеш їм побажати? Я їм бажаю, щоб вони усі були добрі, і я бажаю генералові, щоб він був найкрутішим генералом. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Уже 15-й день у Кременці знімають художній фільм «Червоний без лінії фронту». Знімають сюжетну лінію студентських років Данила Червоного. За сценарієм, у Кременці події відбуваються у 1935 році. Ця частина фільму має охопити десятиліття 1935-45 років. За цей час головний герой проходить шлях від студента Кременецького ліцею до командира загону Української повстанської армії. Майже кожну сцену знімають на іншій локації. До масових сцен залучили 200 осіб. Стрічка насичена гостросюжетними епізодами із деякими небезпечними сценами. Виконавець ролі Червоного Микола Береза мусить справлятися без дублерів, зазначає актор. Сьогодні дійсно було там кілька непростих сцен, з якимись вдалося самому справитися, в якісь просто не впустили без каскадера, сказали, ти ще далі нам потрібен, тому давай нехай як там такими речами займаються професійно навчені люди. Хоча часами акторам, звичайно, хочеться спробувати там, не знаю, щось екстремальне. Хоча і не без екстремального сьогодні було. Вдалося вийти на оцей такий карниз в церкві. І поки туди вибігав герой Червоний, то все спокійно. А коли вже назад вертався актор Микола Береза, то ноги вже ходили. У Кременці знімальний процес мали вже закінчити, каже продюсер Володимир Філіпов, однак погодні умови не дозволили. В кількох сценах має падати сніг. Аби завершити, знімальна група має дочекатися похолодання. Загалом на Тернопільщині мають відзняти понад 40 сцен Червоного. Вже знімали в Бережанах, після Кременця планують продовжити роботу у Тернополі. Все дуже добре, все дуже файно виходить, тому що дуже багато аутентики, дуже багато реманенту аутентичного в кадрі, дуже багато файних облич на масовках для акторів масових сцен. Десь понад 40 сцен ми знімаємо в Тернопільщині. Ці сцени пійдуть в різні частини фільму. Це буде і міжвоєнний період, 35-36 рік, і війна, 43-й рік, і післявоєнний період, 45-46 рік. Так що фільм буде насичений во всіх своїх частях локаціями з Тернопільщини.
Віряни знову молитимуться за мир та спокій в Україні. 25 березня вулицями Тернополя пройде традиційна хресна хода. Її цьогорічною особливістю буде дещо скорочений маршрут, який, проте, дозволить активніше долучатися до масштабної події людям старшого віку. Він буде виходити традиційно від катедри в напрямку вулиці Руської. Відповідно, повертаємо потім на площу до драмтеатру. Тоді будемо йти попри Шевченка на Грушевського кусочок. І в тому році ми ходили через вулицю Замкову і через Майдан Волі. В цьому році будемо повертати вліво до катедри по вулиці Листопадовій. Таким чином ми зможемо скоротити маршрут, адже також одною з таких особливих причин в цьому є те, що в цьому році змінені тексти, зовсім інші тексти, зовсім інше буде розважання, пов'язане з особистим таким ставленням кожного з нас до життя з Богом. Це щось нове, щось унікальне. Тернопільські спортсмени здобули 2 золотих і 4 бронзових медалі у міжнародному турнірі з греко-римської боротьби. Змагання проходили у хорватському місті Загреб. Загалом участь взяли понад 250 спортсменів з Хорватії, Сербії, Угорщини, Греції, Румунії, Молдови, Швеції, Чехії та України. Вихованці Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи із греко-римської боротьби Юрій Радик та Владислав Поливко вибороли перші місця. Назар Бабінський, Дмитро Мілов, Олександр Шевчук та Максим Радик – треті місця, п'яту сходинку посів Анатолій Паснак. Українська команда посіла 2 місце у загальнокомандному заліку, повідомляють на сайті Федерації греко-римської боротьби Тернополя. І на цьому у мене все. Я бажаю вам гарного вечора, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!